Власне, наболіле запитання, оскільки також про нього згадуєте, це ціни. На які ціни можуть розраховувати містяни, наскільки буде підвищена вартість? Те, що мені дало управління, вони казали, що від 13 до 15, ми ще раз перевірили фінансовим департаментом і залишили ціну на рівні 13 гривень. І я хочу зазначити, що як би там не було підвищення цін на автомобільні перевезення, транспорт, трамваї, тролейбуси, так і залишаться безкоштовно, не залежачи ні від чого. Тобто, якщо на маршрутні таксі будемо очікувати в розмірі 13 гривень приблизно, то трамвай і тролейбус, ще раз уточнимо, не буде повертатися ціна на оплату? Ні, тому що там палива немає і підвищення ціни на паливо не. Тому ми, як з перших днів війни, вирішили, що транспорт муніципальний, електротранс буде безоплатний. Так, поки війна не закінчиться, він буде безоплатний. А підвищення ціни в розмірі близько 13 гривень коли б заплановано? От як тільки з військовою адміністрацією ми узгодимо це, зразу вийдемо в ефір і озвучимо про прийняте рішення. Власне, щодо муніципального транспорту, ще у вас уточню, якщо він залишається безоплатним на час війни, чи не будуть переглядати його кількість, оскільки також містяни пишуть на офіційній фейсбук-сторінці про те, що, наприклад, дуже часто комунальний транспорт йде або в парк, або, наприклад, його немає? Дивіться, зараз я сьогодні мав розмову з електротрансом. Зараз весь транспорт задіяний в перевезенні. Вони сказали, що вийшли із ладу там 4 машини тролейбуса. І вони кажуть, що вони от буквально там на днях вони знову все відремонтують, не дивлячись ні на що, і ставлять його на рух. Але ми розуміємо, що навантаження зараз дуже велике, в зв'язку з тим, що і паливо, ціна на паливо дуже висока, і відповідно на електротранс навантаження теж дуже велике. Тому зараз вони опрацьовують щодо скорочення маршрутів в час пік. Це дасть змогу більше вивести людей саме із спальних районів.